Стихійна торгівля, тобто торгівля з рук на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та в інших невстановлених місцях, є правопорушенням, за яке загрожує накладення штрафу від 1 до 7 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян згідно зі статтею 160 Кодексу України про адміністративні порушення. Саме з метою врегулювання проблеми стихійної торгівлі в 2011 році відкрили новий сільськогосподарський ринок на вулиці Чайковського. Представники міської влади та керівник нового ринку вже тоді заявляли, що зроблять усе, аби покласти край стихійній торгівлі та дозволити селянам продавати продукцію власного виробництва на новому сільськогосподарському ринку з дотриманням усіх норм і правил. Люди приходять з сіл, торгують сметаною, молоком, картошку. Для того є відведене спеціальне місце для торгівлі. Ми забезпечили чисту територію, облагороджену з місцями для торгівлі. Щоб не було стихійної торгівлі по місту, біля ринка, в центрі. Тоді обіцяли облаштувати на новому сільгоспринку спеціально відведені місця, зокрема, і для бабусь, які продають молочну продукцію. А для молока, сира, сметани ми будемо облаштовувати окремі ряди або столи, де будуть виділені спеціальні місця для продавців, де тільки молочної продукції. Про які спеціально облаштовані місця йшла мова, невідомо, адже весь товар на ринку реалізовують на критих столах, а молочної продукції там майже немає. Тим часом стихійні торгівці знову стоять обабіч доріг та тротуарів. Ситуація ніби повторюється знов, так само, як і тоді працівники муніципальної поліції переселяють пенсіонерок на сільгоспринок, а ті, у свою чергу, вперто опираються. Бо я в колгосі проробила своїми дітьми 30 років і на роботі робила у Мукачеві на станції. А не змав усе продавати, обихся мучила, купила б собі наколи добре, і да, що з'їсти там і встає. Ведь на лікарство, кілько витре грошей. Ну, виганяють нас. І на базарі не дають, там міста немає. Бо щоб я йшла на ринок, я вже мав готових мати 30 гривень. Розумієте? А я йду свіжим молоком. І я вже маю готові гроші з дому внести. На маршрутку, бо мене не козадер не візьме, моє пенсійне може піти туди. Значить, я ту пенсію, що я чекала так довго, маю укласти їм і їм. А що за а це продам, це не продам, їх то не цікавить. Вони перекупщики. Ти можуть принести много товару, не можуть стати хоч де і продати. Що їм заплатити 9-10 гривень? То їм нич. Як можемо заробити? Я принесу від себе, відірву від дітей, щоб щось купити, щоб якось продихати, щоб якось це прокормити. Каже, що на базар торгувати. На базар там, кажу, торгувати на базарі. Добре, я стою, я там заплатила цідулу. Я заплатила, я принесу 10-12 літрів молока і ще принесу з села молоко. Добре, я там стою на столі, але я вийшла вже, я стіл заплатила, місце 9 гривень. Пару бутилочок мені треба, стою, я вже там замерзла, вийшла сюди. Я бачила, що жінку сумку урвав, пірвав, потрепав. Як нас добрий день. Журналіст Анна Тофт. Мене звати Володимир Миколайович. Я не повноважений з вами давати коментарі. Будьте добрі звертатись до нашого керівництва. Вибачте, всі питання до керівництва. Я вам кажу, будь ласка. Звичайно. Володимир інспектор, міської поліції Кравецький Василь. Так як ви на роботі, чи зараз виконуєте свої обов'язки, я маю право поставити і почути відповідь на себе. Вибачте, але я даною інформацією не володію. Тобто ви не знаєте, яким ви законом керуєтесь? Ні, так я знаю, яким кодексом. Можете сказати, на підставі якого закону ви дієте? Я вам кажу. Стаття по закону про міліцію. Ні, віце, всі питання на рахунок цього, яким законом ми керуємося, на рахунок приписів і на рахунок всього іншого. Будь ласка, зверніться в ратушу, в 71-й кабінет, муніципальна поліція. На вулицях це є дуже добре, що муніципальна поліція не допускає торгівлі на вулицях міста. Ну, вони розганяли, там була і приватна територія, але це є добре, ну, але вони не повинні заходити на приватну територію і впливати на торгівлю на приватній території. Щодо тих жіночок, на жаль, це
ми знаємо цих людей. Це не є жіночки, які і вправду не мають за що виживати, і що вони мають своїх коров, і це молоко їхнє з дому. Це неправда. Це є настоящі перекупщики. Вони нічого доброго не роблять. Вони що, єдин базар мають? Більше ніч туйка. От над цими сільськими жонами вони туйкали, мають права. І більше нічого вони не роблять там муніципальна поліція. Та чого вони зроблять так, бо тут люди не стояли, перші два шори там, де стоять люди, зробити для сільських бабок, бо там продавали молоко, а не перекупщики постояли. За торгівлю з рук передбачена адміністративна відповідальність статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Окрім цього, що відбувається далі? Складені ними протоколи по статті 152 направлені на адміністративну комісію, яка поприймала рішення про накладення штрафів там, в розмірі від 350 до 1300 гривень. Це є великі суми. Стаття 160 чітко регламентує, що торгівля з рук карається штрафом від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто від 17 гривень і там. І компетенція щодо призначення покарання і визнання винним відноситься до місцевих судів. Тобто ми маємо ситуацію, за якою муніципальна поліція перевищує свої службові повноваження. Відповідно, призначення штрафів у розмірі до 1300 є неспіврозмірно. До слова, не так давно суд скасував одну з постанов адміністративної комісії при виконавчому комітеті Мукачевської міської ради від 9 вересня 2016 року в справі про адміністративне правопорушення за протоколом, складеним інспектором муніципальної поліції на пенсіонерку, яка продавала домашню продукцію. Відомості занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Щодо ситуації, яка склалася, ми також хотіли почути думку керівника муніципальної поліції. Добрий день, пане В'ячеслав. Це вас турбують із телебачення, телеканалом «Студіо». Скажіть, будь ласка, чи могли б ми з вами домовитися про інтерв'ю і поставити вам кілька запитань з приводу стихійної торгівлі, так як до нас звернулися люди? Ну, сьогодні я дуже зайнятий, сьогодні багато завдань у мене. А завтра? Ну, давайте зазвонимося після обіду. Наступного дня ми кілька разів телефонували йому знову, однак чи то через зайнятість, чи то через небажання говорити з журналістами, зустріч так і не відбулася. Тим часом до нас звернулася ще одна жінка, яка повідомила, що після стихійної торгівлі залишається чимало сміття та надіслала ось ці фото. Ще одна мукачівка обурена тим, що на сільськогосподарському ринку одразу ж у першому ряді продають щурячу отруту. А чого там на першому столі продають отрову на пацку, на все? То на першому столі на базарчику має бути? Подивіться самі. А красена отрута яка є у вас? Куди треба ставити, скажіть? В підвал. Підвалі що стоїть? Що? Що там стоїть в підвалі? Нічого, речі стоять. Пусти? А ви как хотите, чтобы было быстро или чтобы сдохло, высохло? Есть такой, что три в одном. Чи дозволено продавати щурячу отруту на сільськогосподарському ринку, ми запитали у фахівця Держпродспоживслужби з іншого району, щоб почути думку незацікавленої сторонньої особи. Ніякий харчовий продукт не може бути поряд із, скажімо, продукцією побутової хімії або парфюмерії, або тим паче якимись отрутохімікатами чи, як ви кажете, отрутою для мишей. Треба людям доводити до відома, що, щоб вони самі розуміли, де придбавати харчові продукти, скажімо, а де їх просто проходити мимо. За словами посадовців Держпродспоживслужби, на сільськогосподарському ринку можна продавати виключно продукти харчування. Очевидно, що питання стихійної торгівлі у місті набуло доволі серйозного характеру, що потребує негайного вирішення з боку міської влади. Адже єдиними рейдами муніципалів ситуація лише загострилася. Проїжджайте сліда, ви не можете стояти на проїжджі.